До редакції телеканалу М-Студіо надійшла інсайдерська інформація про те, що колектив гуманітарно-педагогічного коледжу Мукачівського державного університету наполягає на тому, що у процедурі виборів директора даного навчального закладу здійснено ряд грубих порушень згідно норм чинного законодавства. Мова йде про пункт 3 статті 42 Закону України про вищу освіту, де зазначено, що засновник або засновники, або уповноважений ними орган протягом 2 місяців з дня оголошення конкурсу на посаду керівника закладу вищої освіти приймає пропозицію щодо претендентів на посаду керівника закладу вищої освіти і протягом 10 днів з дня завершення терміну подання відповідних пропозицій вносить кандидатури претендентів, які відповідають вимогам цього закону, до закладу вищої освіти для голосування. За словами людей, цю норму діючим очільником коледжу було порушено. Сьогодні о 9 ранку відбувся старт виборів на посаду керівника закладу освіти. Щоправда, серед кандидатів тільки чинний директор гуманітарно-педагогічного коледжу Мукачівського державного університету Іван Кушнір. Посадовець каже, згідно до чинного законодавства повідомив колектив про те, що відбудеться конкурс на посаду керівника. Та ніхто не виявив бажання взяти участь у виборах і виставити свою кандидатуру. За 2 місяці до закінчення мого терміну Мукачівський державний університет видав наказ і оголосив конкурс. На протязі 2 місяців кожна людина, яка відповідає вимогам, могла подати заяву. Термін скінчився, ніхто не подав, подав я, і тому залишилася одна кандидатура. В понеділок у мене була зустріч як претендента на посаду директора. Колеги виступали, я виступав із стратегією розвитку. Оці колеги, я їх не можу назвати в лапках колеги, які це поширюють, це фейк. Вони заспокояться. Я їм не дам ні колектив, який я очолюю, не дасть їм можливості спекулювати на цьому питанні. У пості в групі «Мукачево СОС» йде мова про те, що громадськість обурює той факт, що відповідно до пункту 1 вже вище згаданої статті 42 Закону України про вищу освіту, одна й та сама особа не може бути керівником відповідного закладу вищої освіти більше ніж 2 строки. Кушнір Іван Іванович очолює заклад вже 14 років, тобто 4 каденції поспіль. І таким чином залишається незмінним директором гуманітарно-педагогічного коледжу Мукачівського державного університету з 2008 року. Цього факту директор коледжу не заперечує. Навчальний заклад реорганізований з гуманітарно-педагогічного у гуманітарно-педагогічний фаховий коледж. І це дає мені право висувати свою кандидатуру на наступний термін. Хай читають закон. Я завжди кажу, якщо не знаєш, як поступити, поступай по закону. Та Іван Кушнір каже, жодного порушення закону у своїх діях не бачить, адже заклад, керівником якого він має намір бути, реорганізували 2 роки тому. Тобто, юридично на посаді директора саме нового, реорганізованого закладу він буде вперше. Всі навчальні заклади провели реорганізацію, і це дало мені право висувати свою кандидатуру на слідуючий термін. Та все ж, громадськості здається підозрілим проведення даних виборів і те, що кандидатура на посаду тільки одна. Підозрюють, що ця посада комусь просто вигідна. Видно, що дуже солодка посада. Як взагалі таке могло статися? Вибір один із одного. Незамінного і безсмертного. Сміх крізь сльози. Коли вже закінчиться цей феодалізм? Чому наших людей лише відбивати від посад потрібно? За результатами виборів посада залишилася за чинним очільником гуманітарно-педагогічного коледжу. Іван Кушнір обійматиме посаду наступні 5 років.